Сорт Електро. Заряджена на врожай. Мене звати Бардав Косарій, я представляю компанію Hermes. В свою чергу компанія Hermes представляє в Україні IPM Potato Group. Сорт Електро. Ну, як ви самі бачите, які клубні. Теж висока товарність. Плюс бачите, які в нього розоваті вічка. Теж стійкий до перші. Має дуже гарну лежкість, має таку жовту окрас кожури і жовту м'якоть, як ми бачимо, розрізали. В середньому під кущем формує 16-18 клубнів. І дуже, якби, якщо от є волога, це у нас був рекордсмен в Голландії по врожайності, дав один сезон 104 тонни зібрали в Голландії. В Україні таких не збирали, збирали максимум 80, але потенціал дуже високий. Як бачимо, навіть тут 76,9. Тобто це... Для чого підходить? Це більше така по-селянськи. Картопля по-селянськи для салатів. Оп-оп. Бачите. Оп. Оп. То есть, бачите. Ну, от бачите, підкопали, як ми казали, 16-18 клубнів. І теж, бачите, майже всі товарні. Сорт Електро. Заряджений на врожай. IPM Potato Group. Це входить компанія в трійку найбільших виробників картоплі в світі. Вирощують кожен рік до 100 тисяч тонн сіневої картопли. Вирощують вони і Великобританія, Ірландія, Португалія, Франція і Голландія. В Україну ми завозимо елітний матеріал і вирощуємо першу репродукцію. Вирощуємо Житомирська, Чернігівська, Київська область.